Він запрацює одразу після того, як буде проголосований в парламенті, буде підписаний головою Верховної Ради, направлений на підпис президенту. Після того відбудуться такі самі процедури, як і ми почали процедури по Верховному суду. Ми бачили, що відбір суддів відбувався в майже прямому ефірі. Вони чи не вперше подавали звіт про свої статки і були абсолютно прозорими. Ми будемо продовжувати набирати за прозорою процедурою суддів, які будуть звітувати про свої статки, бути зрозумілими в прийнятті рішень і користуватись тим кодексом честі судді, який дозволить виносити рішення ім'ям України.